Армію дронів – один рік. За цей час проєкту UNITED-24 армія дронів перетворилася на системну державну програму. Українські компанії змогли масштабувати виробництво безпілотників в десятки, а деякі у сотні разів. Понад 1500 безпілотників, які вже завтра відправляються на фронт. Дякуємо всім, хто допоміг армії дронів відбутися. За кожен донат, за підтримку. А окупантам, як то кажуть, нехай щастить, а ми працюємо далі.